Цінуй свою історію з нашим партнером. 365 днів в році, і кожен з них наповнений духом історичної правди. Кожна епоха, кожна людина, подія, дія творять майбутнє. Цикл програм «Україна щодня». Історія – це унікальний довідник усіх важливих подій кожного дня, що минув і минає. 1 грудня у світі відзначається День боротьби зі СНІДом. Його було започатковано Всесвітньою організацією охорони здоров'я в 1988 році. З метою привернення уваги до проблеми поширення вірусу імунодефіциту людини, цього дня у світі проводяться численні суспільні акції та благодійні концерти. Першу смерть від ВІЛ-СНІДу в Україні було зареєстровано того ж 1988 року, а вже в 1990-му було створено мережу центрів профілактики та боротьби з цією страшною хворобою. Україна залишається регіоном з високим рівнем поширення ВІЛ. За оновленими даними Міністерства охорони здоров'я, на початок 2017 року в Україні мешкало 238 тисяч людей з ВІЛ усіх вікових категорій. У світі ж з ВІЛ-інфекцією живе близько 37 мільйонів людей. 1 грудня 1991 року було проведено всеукраїнський референдум. Бюлетень для голосування містив єдине запитання – чи підтверджуєте ви акт проголошення незалежності України? Відповідь на яке мала вирішити подальшу долю держави. У референдумі взяли участь понад 31 мільйон українців, з яких 28 мільйонів відповіли «так, підтверджую». Акт проголошення незалежності України було прийнято 24 серпня 1991 року, однак цей документ викликав чимало суперечностей, поза як керівництво СРСР наполягало на укладенні союзного договору. Незалежність України відмовлялися визнавати як союзні республіки, так і решта світової спільноти. Акт вимагав негайної легітимації, спираючись на досвід Литви, Латвії, Естонії та Вірменії, які на той час уже офіційно вийшли зі складу СРСР. Верховна Рада УРСР прийняла рішення про проведення всеукраїнського референдуму як законного і демократичного підтвердження проголошення незалежності України. Незважаючи на політичні провокації у південних та східних регіонах, з набуттям Україною статусу незалежної держави погодилися понад 90% населення, завдяки чому всеукраїнський референдум став однією з найвизначніших подій історії незалежної України. 1 грудня 1944 року було створене Головне управління з боротьби з бандитизмом. Головною метою управління було виявлення і знищення повстанських груп, які виступали проти радянської влади. Головним чином у Прибалтиці, в Білорусі, Західній Україні та на Кавказі. Особливо жорстока боротьба з бандитизмом розгорнулася на теренах України. Поза як греко-католицька церква сприяла антирадянським діям повстанських угрупувань, діяльність головного управління з боротьби з бандитизмом була також спрямована на знищення релігійної підтримки шляхом об'єднання УГКЦ з православною церквою. Робота головного управління з боротьби з бандитизмом також включала в себе розгляд випадків розбійних нападів, убивств, окрім скоєних на побутовому підґрунті, а також дезертирства і ухилення від служби в армії. 10 років потому, у лютому 1954-го, Головне управління з боротьби з бандитизмом було реорганізовано в Головне управління оперативного розшуку МВС СРСР. 1 грудня 1919 року відбулося повстання проти Симона Петлюри під проводом отамана одного з куренів гайдамацького коша Омеляна Волоха. На боці заколотників опинилося близько третини усієї армії. Згодом частина, яка до останнього залишалася на боці української влади, також перейшла під командування Волоха. Омеляна Волоха неодноразово звинувачували в підготовці бунту та зв'язках із радянською владою, проте повстання 1 грудня стало для головного отамана цілковитою несподіванкою. Волох звернувся до Петлюри з вимогою передати йому право командування військами УНР. Три дні потому відбулася остання за участю Симона Петлюри нарада членів українського уряду, на якій було прийнято рішення розпустити військо і визнати ідею створення армії Української Народної Республіки безперспективною. Вже наступного дня після наради Петлюра емігрував до Польщі, передавши командування рештками армії Михайлу Омеляновичу Павленку.
365 днів в році, і кожен з них наповнений духом історичної правди. Кожна епоха, кожна людина, подія, дія творять майбутнє. Цикл програм «Україна щодня». Історія – це унікальний довідник усіх важливих подій кожного дня, що минув і минає. Цінуй свою історію з нашим партнером –